Друзі, всім привіт! Такий от чудовий ранок. Зараз бачите, як виглядає. Сніг тає. Для альтернативщиків це просто подарок природи. Добре, у мене план дій на сьогодні такий, щоб зробити щиток, електрощиток для моєго нового інвертора, тому що скоро должен прийти тепловий насос. На жаль, я не смог его поставить тепловой насос до зими, але всьому свій час. І зараз сажусь, ви со мною смонтуєте електрощиток. Я буду использовать программу Microsoft Vision. Немножко пришлось с ней разобраться, ничего складного тут немає. И вы зараз посмотрите, как я быстро накидаю электрощиток монтажный. Дальше мы потом пойдем его смонтируем, поставим на стенку, перекинем один инвертор на другой, 8 киловаттный на 20 киловаттный, и запустим, все подготовим для того, чтобы у нас уже была мощность на літо. Поехали, друзья! Так, друзья, набросал немножко схему, она мне упростит монтаж. Так вот она сейчас выглядит, ее можно уже распечатывать. Я понимаю, где какие у меня группы. Для себя понимаю, как что подключено. Сохраню этот документ в PDF или же в JPEG. И на телефоне уже буду смотреть и дальше расключать. Друзі, всім привіт! Давно мене не було. На жаль, не мог знімати відео, тому що був зайнят тим, що пропала мережа, Starlink перестав працювати, треба було його зареєструвати, але я сподівався до останнього, що якщо в мене він куплений офіційно, то ніхто не буде нічого відключати, і так понятно, на кого він був куплений і так далі, але
5 днів треба було чекати з моменту подачі заявлення і його активували. Зараз все працює добре. Тим, хто питає мене, як там життя в грід, скажу зразу, що якщо взимку було б більше панелей, більше 16 кВт, допускаємо, умножаємо на 2. Це, звісно, немало. От, то це взагалі закриває всі потреби, і я впевнений, що якщо ви маєте якийсь маленький один, а може бути 2 гостєвих будиночка, вам буде вистачати для того, щоб там все працювало. Опалення, звісно ж, обігрів я маю на увазі, має бути дрова, тому що тепловий насос – це більше додатково. Бувають дні, коли ти згенерував 6, ну, допустим, 12 кВт. І тобі треба, щоб щось ще працювало, тому що наступний день може бути вже слаба генерація. Тому поки рішення такого немає, окрім того, щоб тільки збільшувати сонячні поля і мати більше вироботку в таку хмуру погоду. До речі, чим я займався ті дні, коли вимкнули інтернет і було так дуже холодно і сніг, освітою, скажімо так, опять освіта, опять знову в школу. І в мене була цікава задача, я хотів змонтувати щитовую трьохфазную для моего нового инвертора трехфазного 20 киловаттного, который я буду ставить. Я его сейчас покажу. Программа Microsoft Vision. В ній я монтував повністю свій щиток. Дуже зручно, дуже наглядно. Мені подобалось. Тому коли я просто сів і почав це все робити, я просто посмотрел, скажем так, приложение, розвел всі провода. Все класно получилось, і це питання теж закрив для себе нове якесь направлення. Далі, Home Assistant. Для себе зрозумів, що коли відключається мережа, важливо мати незалежність не тільки по електропостачанню і по битовим всяким умовам, а також важливо мати незалежність внутрішньої сеті. Тому що у мене дуже багато пристроїв, які щось моніторять, щось відключають, вимикають. І, до речі, ця система на Home Assist, вона працювала, я бачив в приложенні, мог включати повністю якісь пристрої, а інтернету не було. Тобто, якщо ви залежите від інтернету, уявіть, що інтернет вимкнули, або щось трапилось, ви знаходитесь вдома і ви не знаєте, що відбувається. Теж дуже погано. От. Це теж питання закрив. І в мене зараз, я бачу на приложенні в телефоні, незалежно від того, є інтернет чи нема, я бачу повністю свої пристрої, які працюють, температуру і так далі. Це теж ще одне було питання, дуже цікаво. Так, зараз я ще хочу показати вам, що саме я буду робити і що планую. Йдемо в котельну і там розкажу. Так, що ми бачимо? Котел працює, я трошки підігріваю бочку. До речі, моє сонячне опалення працює дуже добре. Бувають дні, коли я майже взагалі не топлю вже котел. Зараз лютий, середина лютого. І це дуже добре, тому що, що в цьому році майже вдвічі менше я потратив дров. Це мені дуже подобається, але ми будемо переробляти на тепловий насос. Это 20-киловаттная Дея, она у меня будет свапаться на вот эту вот восьмерку, которая у меня была. До речі, зараз покажу вам цей щиток. Значит, вот новый щиток, который я смонтовал. Это у меня уже четырехполюсный автомат, вводной автомат. Реле напряжения. Это у нас конвертер RS485 на Wi-Fi, для того, чтобы можно было коммуницировать с DEI.
будет подключена Home Assist, еще не подключил, блок питания, кросс-модуль УЗО, трехфазный вывод на тепловой насос. И здесь 3 группы, одна на хату, на новый будиночек и на котельну. То есть, в принципе, не такой вот невеличкий маленький щиточек получился. Дуже классно, компактно. И мы его будем подключать уже, этот снимать. Треба переработать вот эти вот выходы и подключать его уже на этот инвертор 20 киловаттный. Сегодня будем отключать его и делать длинные сюда кабеля, потому что тут трошки вот эта вот база, она чуть-чуть имеет выход вперед. Инвертор простой, клеммный ввод для батарей. Для 2 батарей сюда можно прямо параллельно прицеплять автомат в одной, трьохфазний з мережі, але мережі в мене немає, хто знає. Тому це вже не новина. І вивод на 3 фази з автомата 220. Так, здесь у меня это однофазный, тому я переробив, вот здесь сделал ввод для трехфазного того инвертора, то, что я казав. С генератора сразу можно заряжать в эти аккумуляторы. Побачив у Сливки Дениса SDV Channel, про це казав, показывал, есть классное видео. У него я причеплю его видео, которое он робив, будет цікаво кому-то. Так, друзі, вроді би, так от небагато такої інформації. І я думаю, що якось я розбавив цей контент. В інтернеті багато смотрю відео, публікують про панелі. Ну, це, звісно ж, то у того растаял снег, у того корка или кирка. Ой, короче, кирка, чехильчик, кто знает, тот поймет. Ну, короче, прикольно. Вот. Що сказати? Альтернативна енергія рулить 100%. Треба трошки розбиратись в цьому. І скажу вам так, запас має бути во всьому. Якщо його немає, ні в панелях, ні в акумуляторах, ні в мощності самого інвертора, це дуже багато, це дуже большой мінус. Бачив також панелі з трекером. Ну, скажу вам так, щоб мати панелі з трекером, вот эта вот база, яка слідить за сонечком, якщо ставити большую площадь, то треба дуже-дуже крепкий фундамент і так далі. Я не можу це зробити. Вірніше, навіть не то, що не можу. Можу, але це займає дуже багато місця і це буде дуже дорого. Ліпше вже поставити стаціонарно. Може бути якийсь змінний нахил. І все буде теж працювати. Планую також додати для опалення вот эти вот панелі, які далі пойдуть для генерації і для теплового насоса, от в цій частині ще додатково. Тому що літом буде енергії з надлишком 100%. Тепловой насос может греть воду, но я его не хочу використовувати. Просто, чтобы он летом грел воду. Разве что, может быть, просто там под какой-то бассейн, наверное. А так, тены лишнее, либо же какой-то поставить обратно же какой-то майнер, асик или щось таке. Не знаю, поки до цього питання ще не дійшов, тому що все коштує щось. Скажу вам так, що мені здається, що ця зима вона вже пройшла. Може бути, будуть там якісь холодні дні, але день длиннее, і якщо у вас альтернативна енергія, то в будь-якому випадку ви генеруєте, ви на електроенергії, ви незалежні, все как бы добре. Друзья, такое коротенькое видео. Я думаю, что дало себе знать, рассказать какие планы, сейчас буду снимать. Просто не хочется заполнять эфир непонятно чем, а хочется с чем-нибудь по делу. Поэтому сейчас были пустые дни, особо ничего не робив. В основном компьютер, какое-то изучение каких-то материалов. То есть тут по месту, на ділянці. Поэтому якось так. Пишіть свої коментарі, задавайте питання.
будемо відповідати. Погнали далі. Всім добра.